18 травня в районі Авдіївки був важко поранений наш земляк – уманчанин Іван Груць. Він отримав осколкове поранення поясниці та черевної порожнини. Зараз Іван знаходиться в Дніпропетровському військовому шпиталі. Він переніс вже 5 операцій, проте і досі потребує лікування та довготривалої реабілітації. Ваня Груць народився 2 червня 1980 року. Його батько, також наш уманчанин Іван Павлович Груць, прапорщик, служив в Афганістані та інших гарячих точках. Тому й виховання обох синів пройшло на батьковому прикладі. Обидва стали військовими. Після навчання Іван пішов служити в армію. По завершенню строкової служби залишився на контрактну, згодом закінчивши школу прапорщиків. Разом із своїм братом Віктором служили в Уманській зенітній ракетній бригаді, після розформування якої брати продовжили службу в місті Нікополь. Вперше в зону АТО Іван потрапив ще в 2014 році. Перебуваючи в районі Авдіївки опитного Донецького аеропорту, був поранений. І ось вдруге. Та сама зона АТО, та сама Авдіївка. А сьогодні, 2 червня, Іван Груць відзначає свій день народження. Тож уманчани вирішили підтримати земляка та привітати його з цим прекрасним днем. Користуючись нагодою, хочу привітати Ваню з днем народження, побажати успіхів, здоров'я, щастя, мирного неба. Іван Іванович, Ваня Груць, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі скорішого виздоровлення, поправитись. Щастя, здоров'я, щоб ніхто в твоїй сім'ї не хворів. І щоб ти повернувся додому живим, до своєї сім'ї, яка тебе чекає, любить і надіється на це. Іване, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі швидше виздоровіти. Повертайся швидше до своїх рідних. З днем народження, Ваня.